За 20 років існування нашого будинку, скільки було мерів мінялися, скільки було депутатів мінялося, ніхто нам не йшов на зустріч і ніхто нас не чув. Коли ми звернулися до Олега Казіміровича Яніцького, він посприяв нам, ми написали звернення. Звернення пішло до Симчишина, нашого мера, люди нас почули, люди нам пішли на зустріч. Що ми написали, що ми звернулися, нам все було зроблено і допомогли з усіх. І велика ми вам дуже дякуємо. Ми звертаємося до всіх мешканців міста. Не будьте байдужими, звертайтесь і вас завжди почують. Гарно? Представтесь. Франасюк Тетяна.